у Nokia є класна гра Nature Park. Я в неї дуже часто граю, коли нема що робити, наприклад, коли їду в метро. Там. Коли вчився в інституті, то грав на парах. І таке. При тому ця гра не тільки класна, а ще й корисна. От у мене була одна одногрупниця, яка не розрізняла кольори. І ну, вона виконувала там всякі вправи там, на очі. І їй дуже допомогла оця гра. Допомогла натренуватися, розрізняти кольори. Прикольна гра.